Жителі мікрорайону Горяни протягом останніх років активно відстоювали відділення «Укрпошти» в своєму районі. Навіть попри аварійний стан будівлі, вдалося домогтися в місцевої влади зробити поточний ремонт, аби відділення і надалі працювало. Однак вже близько місяця тут зачинені двері. У 2016 році завдяки директору закарпатської філії пану Войтку проведено поточний та капітальний частковий ремонт поштового відділення з зв'язку нового інвентарного обладнання, як фасаду, так і внутрі приміщення, і частково було поміняно відповідно електропроводку. Це питання нас задовільняло, але орієнтовно тижні-два назад нам пані Марія Сирохман, працівниця поштового відділення, повідомила про те, що поштове відділення в Горянах закривають. Офіційних причин закриття відділення люди не знають. Кажуть, зі слів працівників, на цей час немає людини на посаду керівника відділення. Це, у свою чергу, приносить неабиякі незручності для місцевих мешканців. А це більше 5 тисяч ужгородців, які повинні тепер долати не один кілометр до найближчого поштового відділення. Ми ходили, з газ, за світло, за все платили тут, і газету виписати, чи якісь відкритки з святом купити, з поздоровлення. Найбі була відкрита пошта, бо треба нам платити, але за газ, за електрику, за вшитку треба платити. А не ай пензію достаємо тут. Достали ми, а не тут квитанції, де треба буде йти навіть, не знаю я навіть. Чула вже щось у дравці, та я у дравці як пойду, туди муся йти, аж в гал, а я не ходжу нігде, мене не пагали, до сусідки, кіть зайду далі, не йду нігде, бо не можу ходити, бо в мене з позвоночником проблеми. А це вже інший мікрорайон Ужгорода, так званий «Новий». Спальний мікрорайон – один із найбільших в місті. Послугами «Укрпошти» їх забезпечувало 9-те відділення, яке так само наразі закрите. Його відкрили у 2001 році. Це дуже важко шукали підходяще приміщення. За допомогою і органу місцевого самоврядування це відділення було відкрите департаменту міського господарства. Воно обслуговує ряд мікрорайонів, в тому числі і новий мікрорайон, де взагалі відсутня пошта. Зі слів мешканців, відділення призупинило роботу по тій причині, що в мікрорайоні Горяни. Наразі люди не знають, чи працюватиме воно взагалі. Та розповідають, наскільки відділення важливе. Адже в районі багато мешканців похилого віку, які практично кожного дня були відвідувачами поштового відділення. Газети, журнали, квитанції, все платила, все було добре, удобно. А зараз закрили дуже плохо, дуже тяжело. Несподручно туди ходити на 15-те і далі. А тут було дуже добре. Тут мешканці нашого будинку і не лише прилеглих будинків оплачували комунальні послуги. І взагалі можна було купити кореспонденцію, піти взяти посилку будь-що. А зараз, якщо закриють, це буде дуже погано. Це район спальний, тут знаходиться дуже багато пенсіонерів, старих людей, які мали змогу прийти сюди отримати пенсію. Це не досить далеко, щоб не піти самому, а ходити старим людям потрібно. Далеко піти вони не можуть, а тут близенько. Повинні люди якось думати про старих. Офіційну причину закриття відділень дізнаємося у керівництва Закарпатської дирекції «Укрпошти». Її очільник заспокоює, наголошуючи, відділення не закрилося, а тільки призупинили свою роботу, про що було попереджено клієнтів заздалегідь. І відразу ж пояснює причини таких дій. Коли цей процес почався, ми повідомляли своїх підписчиків, пенсіонерів, що це просили на вибачення за тимчасові незручності. Пов'язано з тим, що там просто зараз людина пішла в відпустку, начальник відділення поштового зв'язку, а оперативно підмінити її немає змоги, тому що керівник даного відділення, є певні кваліфікаційні вимоги до начальника поштового відділення. Наразі ж послугами поштового зв'язку ужгородцям згаданих мікрорайонів радять скористатися у найближчих відділеннях, які знаходяться на вулиці Грушевського та Гагаріна відповідно. Крім цього, директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» зауважив, працівники поштових відділень продовжують працювати в штатному режимі. Мова йде лише про роботу самого ВПЗ. Пошто-листоноші, як працювали, в такому ж режимі і працюють. Найближчим часом ми роботу відновимо. Відновити ж роботу поштових відділень керівництво обіцяє протягом 2 тижнів. Це відбудеться, як тільки начальники відділень вийдуть з відпусток. Чи буде це так, ужгородці незабаром повинні переконатися, прийшовши до своїх поштових відділень за місцем проживання та побачивши відкриті двері.